Шестирічна Катерина співає у колективі 2 роки. На звітному концерті дівчинка виконує пісню «Інопланетянки». Спочатку трохи боялася, коли мама мене везла. Хвилювалася, що в мене не виходитиме, а потім все стало краще. Анастасія співає у «Люстарс» 7 років. Каже, за стільки років сцена не приїлася. Кожен вихід до глядачів хвилюючий. Воно завжди таке хвилювання, абсолютно завжди. У мене до сих пір. Не знаю, таке хвилювання, а потім виходжу на сцену і все, розслабилася і співаю з задоволенням. У програмі 30 номерів і жодного з минулорічного концерту. Звітують на сцені всі учасники колективу. Жанри пісень різноманітні. Поємо різний репертуар, і романси любимо. І авторські пісні. Співаємо різноманітний репертуар. І авторські пісні дуже багато. Ми багато співаємо з Тетяною Яровою, співаємо її пісні. Ось що нам подобається, те і співаємо. І реп, і бітбокс, і романси, і звичайні пісні. Наталя Забезнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.